та ісцілення, тому що ти є Бог, який ходив по землі, який давав здоров'я, який давав ісцілення, який, Господи, посилав все необхідне в житті нашому. Ти є сьогодні і навіть досі. Чи вдома, чи в дорозі, співаю пісню я. Водиць любший, що дасть життя тобі. Христос є скеля, вода з якої лється, вода жива, що дасть тобі життя нове. Щоб знайти подруже, поспіши.